На одеському пляжі Ланжерон чоловік у стані алкогольного сп'яніння стрибнув з пірсу та сплив у відкрите море. Міські рятувальники розпочали пошуки ще 13 січня, проте через темний час доби рятівну операцію довелося припинити. Наступного ранку водолази обстежили понад 5 тисяч квадратних метрів прилеглої акваторії Чорного моря. Втім, безрезультатно. Чоловіка так і не вдалося знайти. Пошукові рятувальні роботи тривають.